Олександре, ви говорили про те, що держава так чи інакше має забезпечувати перше робоче місце. Ця система напряму пов'язана з механізмом соціального замовлення. На вашу думку, як він має виглядати в перфектному вигляді? Так, дійсно, механізм соціального замовлення – це один із методів для того, щоб забезпечити робоче місце молодому фахівцю. Але я вважаю, що було б, мабуть, більш ефективно, якби заключалися контракти при навчанні студента, заключалися контракти зі студентом, з одного боку зі студентом, з іншого боку з його майбутнім роботодавцем. Можливо, щоб роботодавець оплачував йому частково або повністю його освіту, і після цього студент мав якусь кількість років відпрацювати на даному підприємстві. Цей механізм використовується і в западних країнах, він є достатньо ефективний. Я вважаю, що для того, щоб забезпечити робочі місця в державі, держава має створити умови для того, щоб ці робочі місця створювались. І якщо скоротити єдиний соціальний внесок втричі, то роботодавці, малий та середній бізнес, в першу чергу, будуть заінтересовані у тому, щоб створювати нові робочі місця. Олександр, от ви стали депутатом. Який ви прийняли закон для того, щоб подолати безробіття? Новий закон приймати не треба, треба вдосконалити той закон про зайнятість, який вже є. Мої пропозиції наступні. Це скорочення єдиного соціального внеску для малого бізнесу втричі, для середнього бізнесу, можливо, вдвічі. Це буде потужним локомотивом для створення нових робочих місць. А за рахунок чого ви будете платити? Також закон по підтримці національного виробника. Якщо ми будемо підтримувати національного виробника в Україні, то підприємства будуть... Для них будуть створені сприятливі умови для того, щоб вони розвивалися. Якщо вони розвиваються, то їм треба створювати нові місця, їм треба створювати високооплачувані місця. І таким чином можна вирішити цю проблему. Тому я би приділив увагу саме цим законопроектам. Голосуємо. Олександр Толубко. Я вам дуже дякую. 34 голоса. Наталья Королевская, я вижу, что молодым людям нелегко говорить о безработице. Что вы от них ждете? Мы в первую очередь ждем от молодых людей готовности сегодня брать на себя ответственность и реализовывать правильные и последовательные решения. Для нас очень важно сейчас привести в политику новое поколение людей. Потому что за 5 лет в парламенте я для себя сделала один важный вывод. Изменить качество жизни людей сегодня в стране можно только изменив качество политики. А изменить качество политики можно только приведя в политику новых, эффективных, молодых лидеров. Поэтому я хочу пожелать сегодня вам понимания главного, что не будет ни рабочих мест в стране, к сожалению, не будет перспективы у молодежи, если не будет развиваться экономика, если не будут приходить в страну инвестиции, если не будет модернизации серьезной, если не будет повышаться производительность труда. Для этого мы разработали проект «Новая экономика, новая страна, модель роста и занятости в нашей стране». Поэтому я хочу услышать от вас сегодня идеи, предложения, видение той проблемы, которая есть в Украине, и пути решения этой проблемы. Для нас главная цель – это достойная жизнь людей в стране и возможность себя реализовать. Вот как вы видите решение и достижение нашей главной цели. И удачи всем! Номер 4. Оксана Ерема, 24 года, из Тернополя, преподаватель английского языка. Доброго вечора усім. Проблема зайнятості – це є наскрізний результат державної політики та розвитку економіки. На сьогодні при тіньовій зайнятості, а за офіційними даними це від 2 до 7 мільйонів осіб, нам як ніколи потрібно займатися питанням відбудовування трудових відносин. Питання виведення населення з тіні є не стільки економічною, скільки соціальною проблемою. Адже сьогодні ринок праці просто перенасичений такими професіями, як «где бы не работать, лишь бы не работать». Саме стабілізації для ринку праці потрібно перше, щоб бізнес і економіка давали замовлення на професії і робітників. Друге, щоб
фахівець мав можливість займатися суміжними спеціальностями. Потрібно зменшити податковий та чиновницький тиск на підприємців. У питаннях курсів перекваліфікації доцільно ввести незалежний контроль на предмет ефективності цих курсів кваліфікації. І я впевнена, що саме ці зміни призведуть до збільшення кількості робочих місць, зменшення відтоку українців за кордон, до соціальної захищеності. І з такою молодою командою Україна, звичайно ж, буде рухатися вперед. Екатерина. Мені дуже сподобалося ваше «Где бы не работать, как бы не работать, где бы не работать». Не работать. Так чи інакше, це ментальна проблема, і це проблема, яка лежить в площині культури, виховання, системи виховання, так чи інакше. Це дуже серйозна проблема. Як ви її намагаєтесь вирішити? Як ви пропонуєте її вирішити? Перш за все, я хочу сказати, що зараз наш ринок праці перенасичений такими професіями, які називаються білокомірники. З англійською це термін white collar, тобто люди, які працюють в кабінетах. Це офіс-менеджери, це банківські працівники. На даний момент йде велика кількість скорочення цих працівників. А саме бізнес і економіка повинні регулювати, яке замовлення повинна давати держава. Тому що в народі кажуть, для чого ж варити 100 літрів борщу, якщо в сім'ї є 5 чоловік, і цей борщ взагалі ніхто не їсть. Тому доцільно вводити такі професії, які зараз потребує економіка. Тобто з розвитком виробництва і підприємництв нам потрібні будуть ефективні, кваліфіковані токарі-слюсарі. Але не просто токарі, які ми навчали їх за цією старою соціальною програмою, а з розвитком нових технологій, тобто на основі нових знань якихось, нових інтегрованих технологій. Екатерина. Вы понимаете, что вот вы говорите офис-менеджеры, да, но у этих людей может быть образование абсолютно не офис-менеджеры, не административное, да, то есть это может быть бывший бухгалтер, бывший инженер и так далее. То есть вы предлагаете дать даже выбор, да, то есть молодежи учиться на несколько, как я понимаю, специальностей, да, то есть совмещать. Но все равно, да, то есть люди работают иногда не по образованию, которое они выбирают, или они работают, то есть они учатся ради просто диплома. Но работает абсолютно не по специальности. Что это дает? Перша проблема – це те, що наші вузи випускають так звані холості дипломи. Тобто, знову ж таки, це є дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Якщо ми не відрегулюємо економіку, якщо в нас не буде працювати, не буде стабільно розвиватися економіка, тобто і далі буде існувати цей дисбаланс. Є спрос на даний момент на тих же токарів, технологів, да, тобто на інженерний состав, але їх ж не вистачає. Чому не хочуть вчитися? Що пропонуєте, щоб вони хотіли отримати це образування і працювати по ньому? Тому що, перш за все, для молоді немає мотивації. Я вважаю, що кожен з цієї студії, він би пішов би на цю професію, він би навчався у закладах, тобто виробничих професій, якби була, по-перше, гідна зарплата, він мав впевненість у тому, що у нього буде кар'єрний ріст, і це було би престижно. Тобто людині важливе те, щоб вона була щасливою, щоб вона мала комфортне життя, а не залежить різниця, чи це є білокомірники, чи це люди з голубими комірцями. Голосуємо. Так, Оксана Єрема получає 42 голоса із 60. Олег Слізько. 26 лет, Полтава, заместитель директора крупной товарной биржи. Пожалуйста. Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні в Україні існує велика проблема, коли молодь, мріючи про здобуття однієї професії, навчається за іншою спеціальністю, а працює взагалі там, де є робота, або ніде не працює. І цей дисбаланс породила держава своєю ганебною політикою за 20 років незалежності України. Сьогодні молодь нікому не потрібна, тому що вона не ходить на вибори. І сьогодні важливо зрозуміти те, що нам потрібно запустити той комплексний механізм, коли пріоритети будуть віддані якості освіти, збалансуванню ринку праці, а також розробці і реалізації дієвих державних і регіональних програм зайнятості населення. І все це повинно гармонійно поєднуватися із створенням інвестиційної привабливості в наших територіях, коли будуть відкриті підприємства і будуть надані нові робочі місця нашим громадянам. Дякую. По-перше, я знаю тепер, що в Україні крупні товарні біржі, а друге питання серйозне. Як ви вважаєте, роль державних підприємств в створенні нових робочих місць, особливо для молоді, вона якась особлива, чи державні підприємства повинні бути в лінії з іншими формами власності в державі? В цьому питанні. Розумієте,
Щодо державних підприємств, то сьогодні багато різних державних підприємств, і велика кількість яких просто існують. І бувають проблеми такі, коли директори цих підприємств або їдуть до влади, кажуть, що ми такі потрібні, не закривайте нас, або взагалі, що нам потрібно не існувати цьому підприємству, закриватися. Тому, звичайно, великі проблеми в державних підприємствах є. Але я хотів би сказати за інше, що пріоритет державним підприємствам сьогодні повинен надаватися в тих галузях, які є прогресивними, і де можна залучити новий потенціал наших кадрів. Щодо інших підприємств, які сьогодні існують у нас, то, звичайно, не маючи ніякого досвіду для молоді, я б акцентував би такий момент, що сьогодні, якщо буде надана можливість молодій людині з третього курсу проходити стажування на цьому підприємстві, і хоча б по місяцю за третій, четвертий, п'ятий курс, то людина буде повністю готова для того, щоб прийти і спочатку вже розуміти, що їй потрібно робити. Тому що півроку потрібно адаптуватися на підприємстві молодій людині. Коли ми говоримо про нашу якість освіти, з чим ми виходимо з наших навчальних закладів, незрозуміло. Людина в вищому навчальному закладі отримує базові знання. Вот я пошла работать в своей жизни 18 лет, потому что нужно было учиться, нужно было зарабатывать деньги, как-то себя обеспечить, потому что родители не в состоянии это были делать. Я тоже. Сегодня есть два предложения в Украине, как трудоустроить молодежь. Одно предложение сделал Сергей Леонидович Тегибко, чтобы молодежь работала бесплатно, и работодатель давал таким образом и создавал, ему это было бы выгодно, рабочие места для молодежи. Мы считаем, что для молодежи необходимо создавать рабочие места, предоставляя стимулы и дотации со стороны государства. В этом в первую очередь заинтересовано государство. Чтобы молодежь оставалась в стране, нужно сегодня дотировать производителя и давать ему возможность как компенсировать часть заработной платы, как освобождать его полностью от налогов. Это две абсолютно разные модели экономического развития страны. Скажите, какая у ваша модель, то есть как вы видите, реально сегодня можно организовать рабочие места для молодежи. Либо бесплатно ее приглашать, как предлагает Тегибко, либо со стороны государства дотировать и выплачивать им заработную плату, либо ваш третий